Наш кавовий партнер Озкава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю, з вами Яна Кондратєва. Сьогодні я чергова погодна фея. Як одягатися і від чого захищатися 26 травня? Зараз і розповім. Парасолі та дощовики далеко не ховайте. Місто прокинеться після дощу. Він буде лити від 3-ї ночі аж до 9-ї ранку. Вівторок у Дніпрі похмурий, дощ відпочиває до обіду і повернеться о 15-й. Атмосферний тиск і вологість високі. Температура повітря вранці та ввечері плюс 13, вдень до 17 градусів тепла. Вітер східний, майже непомітний. Рухаємось на південь області. Нікополь і Марганець теж зливає. Нічний дощ закінчиться о 9 ранку, відпочине і почнеться знов о 15 і триватиме до 9 вечора. Ніч у Марганці та Нікополі буде суха, безвітряна і тиха. Температура повітря вдень від 13 до 18 градусів. Жовті води і Кривий Ріг тут литиме цілий день. Отже, в середу готуйтеся до дуже високої вологості 100%. Температура повітря протягом вівторка 13-15 градусів тепла. Кам'янське, Новомосковськ і Павлоград. Обережно, у вас високий тиск атмосфери і дуже волого. Температура повітря плюс 13-15 градусів і цілий день дощ. Найсильніший з 3-ї години ночі до 9-ї ранку. 26 травня – Всесвітній день Лінді Хопу, тож саме час перейти до привітань. Усіх танцюючих, спостерігаючих і співчуваючих зі святом! Чому саме 26 травня, спитаєте ви? Маю відповідь. 26 травня 1914 року у Флориді народився Френкі Меннінг. Танцівник і викладач – важлива фігура в історії Лінді Хопу. Френкі завжди повторював: «Цей танець зберігає вашу молодість, робить людину щасливою в складні часи, примушує вас посміхатися». Він таки мав рацію, адже сам дожив до поважного віку – 94 роки. Френкі навчав Лінді Хопу танцівників Америки, Британії, Швеції, допомагав ставити показові виступи для чемпіонатів світу. Сьогодні Лінді Хоп переживає другу молодість і дуже популярний, в тому числі і в Дніпрі. Пошукайте свіжі записи, це просто чудово. Все, не буду вас відволікати, до побачення. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!